Хочеться від вас, будь ласка, почути оперативну ситуацію станом на зараз. Що нині у Сєвєродонецьку, про що ви можете нам розповісти? Ну, на сьогоднішній день Сєвєродонецьк знаходиться ще у відносному тилу до лінії фронту. Знаходиться повністю під окупацією, тому люди перебувають під контролем, так скажемо, окупаційної влади і окупаційних військ. На жаль. А от, до речі, як минули ось ці новорічні свята у місті? Чи були якісь, можливо, випадки, провокації? Ну, було намагання створити картинку благополучного святкування. Там ялинку нарядили, окупаційна адміністрація. Зробили відеоролик з тим, що провели якісь новорічне свято для дітей, для діточок. Хоча з усього міста назбирали там менше десятка дітей, яких показали по телеграм-каналу. Ну, звісно, це все досить важко споглядати. Була також інформація, що окупанти продовжують мародерити. От просто цікаво, що насправді мародерять вони від самого початку вторгнення. Чи є там є їм що викрадати? Ну, насправді зараз вже йде і мародерство, і фактично зайняття вільних вцілілих житлових приміщень, квартир, будинків, тому що розміщують і військових, які заходять у Сєвєродонецьк, і якісь спеціальні служби, які з Луганська їздять в місті, працюють і на околицях. Тому вскривають людські квартири містян і більш-менш цілі, і займають їх. Ну, звісно, коли вже вскрили, то все, що цінне залишилось там, то зникає. От, до речі, ми повідомляли про Херсонщину, про Лівобережжя, що там зараз роблять рейди для тих, хто не перейшов ще на рубль російський. А що із ситуацією саме у Сєвєродонецьку? Чи там з обігу вивели українську гривню? Ну, намагаються, але все, що вона залишається, ну, з-під поли ще розраховується. Потім десь намагаються зміняти її, але курс, звісно, смішний, нищівний для наших людей. А чи окупанти, якщо дізнаються, що все-таки гривню ще використовують, також застосовують якісь заходи до цих громадян? Ну, таких відвертих випадків, ще в мене інформації не надходило про якісь там репресивні заходи. Але ж намагаються ввести там обмеження певні. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про гуманітарну ситуацію, яка нині станом зараз, чи є в людей нормальна їжа, вода, ну і загалом, що із енергетичними об'єктами, чи обстрілюють окупанти, чи мінують їх? Ну, гуманітарна ситуація досить складна. Воду в місто частково подали, але ж вона не піднімається вище там другого поверху, оскільки працює на генераторах і за певним графіком. Електрика подана в місто, але можуть її користуватися далеко не всі, оскільки інфраструктура пошкоджена, і потужність цієї електрики досить обмежена, оскільки фактично це виключно освітлення, тому що якщо включаються вже прилади обігріву і щось більш-менш енергоємне, то відбуваються постійні збої, бо капітального відновлення по місту не відбувалось. Так, підключили те, що вціліло. Як людям зараз вдається виживати в таких умовах? Ну, досить складно, тому що опалення фактично в місті немає. Інфраструктура достатньо серйозно зруйнована або пошкоджена, каналізація не працює, вода епізодично, газ лише там, де вцілілі труби. Тому холодно, голодно, що сказати. Фактично продукти завозяться в обмеженій кількості, вартують набагато дорожче, ніж на підконтрольній Україні території. Тому деякі продукти майже втричі дорожче, ніж в Україні.
Була також інформація, що окупанти мінують інфраструктурні об'єкти і по периметру Сєвєродонецька. А це цивільна інфраструктура? От на що саме робить ворог акцент? Ви знаєте, ну була надходила інформація, що готуються вони до, мабуть, оборони міста або максимального ускладнення його деокупації. Тому дійсно по периметру здійснюють і мінування, і на деяких цивільних об'єктах по місту, зокрема на об'єктах різних, це і електрика, і водопостачання, але більш конкретно дуже важко сказати, тому що це дуже небезпечно для наших людей фіксувати дані випадки. От, до речі, про оборонні споруди. Що у місті, як вони готуються зараз до оборони? Вони, можливо, так само десь вже на околицях копають окопи? Такої інформації, щоб споруджували якісь інженерні оборонні споруди, не надходило, але про мінування і про наявність небезпеки саме мінної по периметру міста, така інформація є. Пане Олександре, вам величезне спасибі за інформацію. Дякую, що ви вимкнулися до ефіру і бажаємо вам гарного дня. Я нагадаю, що на зв'язку з нами був Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецька.